Це ж бачите по крупицях. збираємо дані. от І отут от видно, де бачите? От в цьому ось. ось бачите, на контур повторний заземлення. Ось обозначено. ось в цьому місці. це так должно підключатися. Це схема підключення цього двох елементного що на два елементи. А от дивіться, що вам може зробити електрик. будь-який. Хоч трошки, як би сказати, якийсь зуб на вас імається. Це ось новий щучик такий же, ж, бачите, ось він новенький. По нулях усе. Ось бачите, два яйця. Ось де отут ось. Оце, ось, оце контур це означає, що два елементи. Ось бачите два. Два кружочка і рисочка. Яйця по-народному. А ось де, дивіться, ось регулювання ці всі на ці яйця. Ось, бачите? Ось отверточка, я показую з регулювання на яйця, ось це на плюс. Бачите, там написано плюс і. Мінус. А ось де ця регулировка, ця регулировка на датчик тока. Це датчик тока, він за те, що, е, е, коли, Ну, яке напряжение в сети, если падає в менше 200 вольт, оцей датчик вам включає коммерческое нарахування. А він же ж сам саме счетчик. Оцей ваш щучичек. Він електронний. Бачите три лампочки? Оце якщо одна з дві хоча б загориться, значить неправильно підключений. У мене горять усі три. І це я не можу нічого добитися. Понимаєте, що він неправильно підключений. Це я взяв вже новий щучик, щоб вам усім показати.